А в обласній дитячій бібліотеці імені Лягіна спільно з козацькою громадою було проведено патріотичний урок «Україна починається з тебе». Він також був присвячений річниці розстрілів на Майдані Незалежності. Зустріч провели у форматі живої книги. Учні гімназії номер 2 гортали її сторінки, в ролі яких виступили учасники лютневих подій 2014 року. Розповідали, як гуртувались на Майдані люди, як змінили їхню свідомість перші штурми, коли стало зрозуміло, що мирного протистояння більше не буде. Тоді і був переломний момент, в принципі, в самому Майдані. Майдан перестав бути скачучим і п'ючим чай, поючим пісні, а стал добиваться своего. Мое видение, мы не памятники должны ставить, хотя и это тоже правильно, а мы должны почтить их память реформами. А ще на прикладі Героїв Небесної Сотні потрібно виховувати молоде покоління. Дітей, учасників зустрічі, розповіді свідків тих буремних подій зацікавили найбільше. Вони довго не відпускали майданівців. Миколаївська рада отаманів, яка виступила співорганізатором уроку, за мету мала саме патріотичне виховання молоді. Козацька громада, яка постійно займається вихованням молоді, розробила в цьому преддвір'ї 14 лютого таку програму, як передача зустріч з учасниками Майдану, з учасниками АТО. Основним напрямком цієї зустрічі – це самоорганізація нашого народу. Майдан під час Революції Гідності став гарним прикладом такої самоорганізації. Всі учасники зустрічі згадували про підтримку один одного. Те, що, може, вперше відчули, що Україна єдина, а не поділяється на регіони. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.